Розмальовані тубуси з-під мін, маскувальні сітки, окопні свічки та обереги зроблені власними руками. У Берегівській районній військовій адміністрації відкрили виставку з атрибутами війни «Мистецтво, народжене війною». Ідея полягала в тому, щоб таким чином залучити донати для потреб Збройних сил України, що і було зроблено організаторами. Наше завдання сьогодні всіх – це кожен по мірі своїх можливостей, на своїй посаді, за покликанням допомагати нашим Збройним силам у наближенні перемоги. Відвідувачі з цікавістю розглядали всі арт-об'єкти та приміряли військове обмундирування. А наразі всі ці тубуси, які представлені на виставці Верхово, в нас продані, і їхні власники очікують, коли ми після закінчення виставки їм повернемо. Лише ці два великі тубуси зараз ще чекають своїх господарів, своїх власників, які їх можуть придбати. За самі тубуси у нас вже виручено 22 тисячі 900 гривень. Ця сума розділена у рівних частинах. 11 450 переведено Івану Гоблику, він вже купив запчастини на автомобіль, згодом прозвітуємо. І інша половина кікіморам виноградів, які за ці виручені кошти будуть купляти спанбони. Пані Наталя каже, це ще не всі кошти, адже аукціон триває. Фактично тубуси ще відправлені, художники розмальовують, але зараз маленьких уже немає. Є великі із під мін 120 міліметрового калібру, більші тубуси. І аукціон триватиме далі. І далі будемо наближати перемогу, дякуючи нашим захисникам. Розмальовували тубуси не тільки професійні художники, а й юні митці, які виявили бажання та інтерес до такої творчої та корисної справи. Софія тримає власноруч розмальований тубус та розповідає, як у неї з'явилася ідея зобразити на ньому крилату українську фразу. Популярно казати військовим проряти, скажи, паляницю, а окупанти не знали, що сказати. І я зарифувала, і вийшло синиці, скажи паляницю. У кожен малюнок художники вкладали свій сенс та ідею. Кажуть, що з радістю розмалюють ще не один тубус з-під мін. Мені цікаво було малювати, бо так я живу біля гор. Мені прийшла думка малювати медведика в воєнному костюмі. Наприклад, у мене дуже повно вдома малюнків із медведиком, і мені дуже подобає медведик, тому я намалювала медведика, і це символ нашої країни. Виставка триватиме 2 тижні. Всі охочі можуть прийти та подивитися на творчі здобутки закарпатців. Також на експозиції є ще 2 тубуси, які можна придбати.